Політика є знову в ефірі телеканалу «Рада». Друзі, я вітаю всіх, хто щойно до нас долучився. Ми, як завжди, готові обговорювати поточну політичну ситуацію. Разом із нами на зв'язку народний депутат України, представник депутатської групи «Довіра» у парламенті Сергій Шахов. Пане Сергію, рада вас вітати. Взаємно. Пане Сергію, відомо, що ви представляєте східні частини нашої країни, регіони. І от не можу вас не запитати. Від 16 січня у силу вступили норми закону щодо державної мови, відповідно до яких тепер сфера обслуговування має перейти на українську мову спілкування зі своїми клієнтами. Пане Сергію, може ви спостерігали, як до цього ставляться люди, що вони кажуть і наскільки це, я не знаю, складно чи ні? Безумовно, в побуті люди спілкуються, навіть і на Луганщині 90% суржиком, для них немає цього проблеми. Але проблема в тому, що політики звикли зіштовхувати лобами людей західні і східні регіони, і через це ми бачили, відбувалися і революції, і бійки в Раді, і люди реагували на це дуже погано. На сьогоднішній день я би не робив цього від влади, і все ж таки мораторій би зробили, покладена на 5 років з мовного питання. Ну, на всяк випадок війна йде в державі, ще нам не вистачало вибуху всередині держави, який може статися через це мовне питання радикальними силами, які і досі підбурюють людей всередині країни. Пане Сергію, ви не вважаєте, що це штучне підбурювання? Я маю на увазі, що проблеми як такої мовної немає. Я переконаний в цьому на 1000%, що мовної проблеми і немає. Але ну, люди ж дивляться, що, наприклад, в Сінгапурі 4 державні мови, і там люди, якщо б люди жили би і дивилися в холодильнику, що в них є ковбаса або що поїсти, можна було купити хліба або пігулки можна прийти купити пенсіонерам. Це нормально. Коли люди дивляться, що в державі йде декомунізація, перейменування вулиць, а покращення в енергетичному блоці немає, покращення медикам, вчителям, шахтарям також немає, обичному роботягі, я так би сказав, то у людей виникає питання, а чому саме політики граються на мовному питанні? Тому в Швейцарії, дивимося, 4 мови. В європейських державах практично на 80% дві державні мови. Чому, типу, в Україні цього не може бути? Чому сьогодні політики граються на нервах у людей? І ще раз хочу вам сказати, 100% це штучне питання, яке виникає у радикальних сил, які спеціально підбурюють населення західних і східних регіонів. Я, наприклад, був у Львові, спочатку говорив українською мовою, зразу переходив на русский язик, і людина одразу переходила со мною говорити на русском язикі. Я тут же спрашивав, скажіть, пожалуйста, а нет ли такого вопроса у людей просто, когда вы говорите на русском языке? Конечно, нет, потому что я прожила, ну, женщина говорит, 42 года в Луганской области, просто переехала за надобністю у Львів, і для мене не було питання вивчити українську мову. Не було. Так і як для мене. Я ще вчора не міг взагалі жодного слова говорити українською мовою, але ведмедя можна в цирку навчити їздити на велосипеді. Пане Сергію, якщо вже говорити про політичні ігри, як ви висловилися, от наскільки наразі в Україні необхіден такий законопроект, як скорочення народних обранців до 300? Який профільний комітет з питань правової політики рекомендує Верховній Раді ухвалити? Це теж штучне питання, і це все популізм з боку політиків. Я не проти того, щоб було 300 народних депутатів, але подивіться сьогодні на Європу, на ту ж Францію, подивіться сьогодні на Америку, двопалатний парламент, подивіться сьогодні на будь-яку державу. І про ті зарплати, про які говорять сьогодні ну, в Україні, ну, і зіштовхують знову-таки лобами, про штучність того, що треба зняти недоторканність, а що монобільшість зняла недоторканність? Не зняла. Що когось притягнули до відповідальності? Не притягнула. А що змінилося в країні? Так, змінилося. Все на гірший бік змінилося. І люди почали жити ще гірше, навіть, чим півтора роки тому. Тому нічого через політичні ситуації, інсинуації, які відбуваються в парламенті, і політики граються сьогодні на життях людей, не зміняється в державі. Тому в даному випадку, коли я їду в округ до людей, або люди приходять до мене в приймальню, говорять, Сергій Володимирович, передайте їм там, в парламенті, цим негідникам, які зайшли від партії, що не треба гратися сьогодні на нервах у людей. Політичний черяк вже созріває. Люди візьмуть все-таки скальпель,
и срежут этот черяк, ну, то бишь политический гной вытек, по большому счету. Поэтому в данном выпадку людей не обдуришь. А скорочивать парламентарів, я би також скоротив, тому що сьогодні в парламенті не професіонали, є гвалтівники в монобільшості, є крадії, що праворуч, що ліворуч. Як грабували 30 років, так і грабують. Пане Сергію, ну якщо вже говорити не про іграшки, а про серйозні речі, от ЗМІ так званих ДНЛ та ЛНР повідомили про те, що вони готові передати Україні полонених в односторонньому зв'язку. Своєю чергою керівник тристоронньої контактної групи пан Кравчук заявив, що така заява бойовиків щодо передачі Україні полонених є спробою ухилитися від домовленостей. І в цілому це є дивною ситуацією, за його словами. Ви як представник профільного комітету, що ви скажете? Як ви оцінюєте цю заяву і наскільки це реально? Мова йдеться не про військовослужбовців, йдеться про людей похилого віку або хворих людей, які не брали участі у військових діях. Я прошу вибачити, я працюю в екологічному комітеті. Перепрошую, так. Нічого страшного, але я юрист за фахом, і тому хочу сказати, що війна в нас не визначена парламентом, є окуповані території, але визначені як ОРДЛО. І сьогодні на тій території немає полонених, є тимчасово затримані незаконно люди, люди, які тримаються під вартою вже більше 7 років. І є політичні, є шахраї, є, наприклад, ті люди, які не змогли сюди приїхати і займали проукраїнську позицію. Наприклад, я би не приїхав звідти, також би опинився за ґратами, а зараз можу спілкуватися з вами. Тому в даному випадку тут принципово треба говорити про те, що звільнення тих людей не з полону, а із ратиць тих, хто сьогодні тримає їх. Ну, а знову таки, якщо б Росія визнала, що вона захопила ті території, хоча ми розуміємо, що там і розбудовуються казарми або вже розбудовані на великих підприємствах і керують кадрові військові російські, це теж ні для кого не секрет. Тому в даному випадку хотілося, щоб всі проукраїнські люди, які знаходяться на тій території, опинилися тут. І з-під град вийшли також. Але, на жаль, ми ж бачимо знову таки гра політиків і в політичні ігри, іграшки. Ну, ці іграшки закінчаються не дуже добре. Пане Сергію, от ви кажете про політичні ігри. І поки вони тривають, люди страждають. Не мені вам розповідати, тому що ви неодноразово перебували на тих територіях, і ви на власні очі це бачили. Люди страждають, люди гинуть. І ситуація якось не зрушується з якогось конкретного місця. Всі кажуть про те, що мінські домовленості, вони не є ефективними, але альтернативи їх немає. Є ще точка зору, що якщо нібито в Росії зміниться влада, то це стане нам на краще, нам і території повернуть, і люди будуть звільнені. Інші сторони кажуть про те, що зміна влади у Сполучених Штатах Америки призведе до покращення нашої ситуації. Однак авіз і нині там. І що робити? Головне, аби люди вже якось не страждали. Формула виходу з депресії для політиків і для нашої країни безумовно є. Я її не один раз говорив. Це формула 3D. Це перше завершення реформи децентралізації. Найкраща реформа, яка пройшла за всі часи 7 років війни. Це демілітаризація і після цього може бути деокупація. Олігархи повинні стати капітанами бізнесу, а не олігархами, які сьогодні керують політиками і приплачують там по парламенту монобільшості. І також багаті люди повинні бути в державі, але не олігархічні сили, які керують знову-таки політикою. Те, що стосовно України. Сьогодні Україна дивиться, політики українські деякі дивляться, одні в російський бік, інші в американський бік, але ніхто не дивиться всередину нашої держави, що наша держава є п'ятою в Європі, найбагатшою державою, яка має всі ресурси, і газ, і нафту, і головне, 2/3 чорноземів по всьому світу. Якщо нас вважають аграрною державою, а чому тоді ми завозимо картоплю із Єгипту? Чому тоді ми завозимо полуницю із Ізраїлю? Чому ми сьогодні дивимося у бік купівлі тих же самих ліків у Китаю, в Ухані сьогодні все добре, китайці сьогодні ходять і до ресторанів, і працюють, і так далі. А у нас повний локдаун. Може в парламенті або в Кабміні сидить якийсь даун,
і нам диктує позиції Заходу, західних типів наших партнерів. Ніхто сьогодні не сів за круглий стіл з олігархами, і ніхто не сів сьогодні за круглий стіл з МВФ. Треба прибрати репарації МВФ і ратиці Світового банку, ЄБРР. Вони нам дають в борг, а потім чиновники, які розкрадають ці кошти, ні за що не відповідають. Скільки їх вже виїхало за наші приділи України? Чому сьогодні аудит не провели жодної копійки тих мільярдів або трильйонів гривень, які були розкрадені ратицями чиновників або парламентарів, або кабмінівців? Треба зробити аудит цього, то, що заходило. І головне, треба зробити аудит того, що було прихватизовано в 90-ті роки. Якщо підприємства працюють, але не були модернізовані, держава повинна допомогти. Якщо олігархи не хочуть модернізовувати свої підприємства, треба допомогти їм передати це майно. А може держава повинна викупити це майно в державні, по суті, власність. Це монополії держави, електроенергія, вода, транспорт, земля повинні бути в державній власності, державні ресурси, а держава – це народ. І тоді ми зможемо самі розвиватися без Америки і Росії. Але, на жаль, цього ніхто не може зробити, бо голка в яйці лежить або в одній державі, або в іншій державі. Треба, знаєте, скажуть, Шахов вже почав за комунізм говорити, за соціалізм. Але я виходець з родини шахтарів, я пам'ятаю, коли батька мій говорив, коли почав, він шахтар був звичайний, проходчик, коли затоплювали шахти, він сказав, все, вже Донбасу не буде, енергетичного блоку не буде, державу просто захопили, через звільнення дали, демократія, свобода слова, це все потрібно, але потрібно, щоб держава розвивалася, треба подивитися на той же Китай. В Китаї нібито комунізм, але він сьогодні мікс з капіталізмом. По суті, там є багаті люди, але там немає олігархів, там є покарання. Я про те, щоб, я дуже добра людина, але коли говорять за смертну кару, то одного би шльопнули, по суті, на Майдані, да, чиновника, показали, як це діляється, іншому було б не до вподоби красти. Дали б нормальні заробітні плати, але сьогодні люди кажуть, Укрпошта отримує 2 мільйони гривень на місяць, Трамп так не отримував. Я подивлюся, як Байден буде отримувати заробітну плату. А лікар отримує або медсестричка 4 тисячі гривень. В які рамки це вписується? Хай би голова Укрпошти пішов би до лікарні, де лікують від якихось там хвороб. Я не знаю, я не говорю за ковід сьогодні. За будь-якої, за ракової хвороби подивився, чи людям є чим лікуватися, чи ні. І так далі. Багато прикладів. Треба вже книгу писати, як виводити державу із кризи. Ми готові, якщо президент, який сьогодні за парканом, за великим, звернеться до парламенту, звернеться до всіх груп. Я не знаю, є там чи немає справа через зліва від мене, від групи «Довіра». Ті, хто хоче наводити порядок, але група «Довіра» готова допомагати. В нас є фахівці, я не боюся цього слова говорити. У нас є фахівці в будь-яких галузях, пусть звертаються, ми зможемо допомогти не просто словом, а й ділом. Хай звертаються. Пане Сергію, знаєте, як ви кажете, в Китаї і досі шльопають за корупцію і за такі негарні справи, однак там все одно так не в таких масштабах, але відбувається. Пане Сергію, ще хочу вас запитати ось що. Ви коли казали про свій 3D-план щодо вирішення ситуації на Донбасі, першим ви назвали децентралізацію. Скажіть, будь ласка, що саме ви мали на увазі? Тому що децентралізація, зокрема, передбачає проведення виборів за новим територіальним устроєм і за новим виборчим законодавством. Однак наразі там території окуповані. Тобто ви маєте на увазі, що вибори необхідно проводити вже зараз, в умовах того, що вони окуповані? Ні. Я говорив за вибори виключно на території мирної країни, хоча б назову місця, це Лисичанськ, Сєвєродонецьк, де жодного пострілу не було з 2014 року. А якась гідота, вибачте, будь ласка, по вертикалі, по суті, президента, який хизується тим, що він кум або голови Офісу президента, або самого президента, це Пай Гайдуй, який очолює Луганську область, військово-цивільну адміністрацію, який наніс урон Луганській області в 22 мільярда гривень, це тільки за коштом, а ще техногенна та екологічна катастрофа, тому що він відповідав і за ДСНС, він відповідав за Службу безпеки України, він відповідає і за всі силові структури.
які повинні були передбачити те, що може статися. 50 тисяч гектарів лісу було вигорело. Мої діди ще висаджували той ліс. Бо це не було в 14-му році такої пожежі. Згоріли люди, це головне 16 людей. І він ховається сьогодні за щитом війни, говорить, що вибори не можна проводити. Вкравши як мінімум 200 тисяч голосів людей Лисичанську, Северодонецьку, і вже пограбувавши Северодонецьк на 465 мільйонів, Лисичанськ на 267 мільйонів гривень. Уявіть собі, які шалені кошти. І ніхто цю гайдоту не знімає і не саджає. Як ви вважаєте, децентралізація завершена чи ні? Северодонецький район, Северодонецький район обирала Кремінне і Рубіжне, а повинна була обирати большими місцями, містами. Це і Лисичанський, і Северодонецьк. І сьогодні вони знову, голова ВЦА Гайдуй, передає на ЦВК, що не можна проводити вибори. А ЦВК ведеться і нібито хоче відмінити знову вибори і лишити конституційного права людей. Так ми живемо в мирній Україні, в якій вже, як декларує президент на новорічне вітання, 159 діб не було пострілів. Чи ми живемо в війні? Треба якось признати. Далі, 18 громад, в яких не було знову таки пострілів, знову прибирала вибори. Децентралізація не закінчена. Перші вибори не відбулися. І перші першенківські вибори тоді відбулися, парламентські вибори відбулися. 2019 рік обирали президента Зеленського, потім парламент. А сьогодні там не можна проводити вибори. Зеленський був 9 разів в Луганській області за тим, що Шахов не може достукатися через свої звернення, тільки через диджиталізацію, так як ми з вами сьогодні спілкуємося. Хотів би, щоб він поїхав і поспілкувався з мешканцями Северодонецька та Лисичанська і в Щастинському районі, наприклад, і поспілкувався в Станично-Луганському районі. Чи були там постріли, чи не було? Чи можна проводити вибори, чи не можна проводити вибори? Чи це штучне питання одного голови військово-цивільної адміністрації? Знаєте, муха цокотуха в дитинстві була, коли паук захватує, виходить, да, людей і починає це пожирати на своєму місці, тільки поки комарик не прилетів на воздушному шарику туди. Хотілося б, щоб це все-таки случилось. Тому те, що стосовно децентралізації всебічної, до речі, треба, щоб Росія, сьогодні Росія, Америка, Великобританія та Україна сіли за стіл, як було в Будапештському меморандумі, а не сиділи у Білорусі і підписували якісь невідомі договори з ЛНР та ДНР. На що це вивело? 7 років ми не можемо довести, що в нас іде війна. 7 років ми не можемо зробити так, щоб нам допомогли ті держави, які підписувалися про пакт ненападіння на Україну або захист від ворога. Тому сьогодні Україна в крові, побита постійно, а наші захисники, де вони поділися? Я зараз говорю про Великобританію і Америку. Постійні вибори, як день сурка. Знаєте ото фільм? Просипаєшся — вибори, просипаєшся — вибори, просипаєшся — вибори. А люди голодні, голодні і голодні. Така ситуація. Тому децентралізація, перш за все, повинна завершитися в мирній Україні. Я з вами погоджуюсь, пане Сергію, що це дуже наболіле питання. Вочевидь, що ніяка країна нам не допоможе, окрім нас самих і наших дій. І ще хочу з вами зачепити тему епідеміологічної ситуації в Україні. Наразі вже в світі розпочалася і триває вакцинація. Очікуємо, що вже скоро вона розпочнеться і у нас. І вже в світі, в деяких європейських країнах, кажуть про так званий паспорт вакцинування. До прикладу, в Ізраїлі до нього ставляться схвально, а от у Франції та Німеччині дуже великі супротиви виказують. От як ви ставитесь, якщо така ідея буде запроваджена у нас, чи необхідна вона нам? Давайте будемо говорити правду. Якщо там чіпувати людей, якось прививати і так далі, я проти цього. Те, що стосовно на паспорт, про те, що в тебе немає ковіду, так в світі вже пішла друга хвиля захворювання ковідом. Те, що стосовно взагалі цифрування людей. Так у нас є вже код, ідентифікаційний код, яким всі керуються. Чого це боятися? Дадуть тобі паспорт, що ти вже перехворів ковідом. Наприклад, був би в мене паспорт, що я перехворів ковідом, так не було б проблем. Але в мене є питання до того, яка вакцина буде застосовуватися. Чому МОЗ нам диктує, чи наша вакцина гожа чи не гожа. Наприклад, я, перехворівши ковідом, здав свою кров на антитіла, у мене були підвищені титри в крові,
по перехворюванню. Я поїхав аж в Черкаси, уявіть собі, в Черкаси здавати кров, щоб взяли з крові плазму крові, і вчені могли розробити з Шахова крові, наприклад, ліки. І лікарі до нас взивали, біофарм закликали, люди добрі, будь ласка, хто перехворів ковід, не соромтеся, не бійтеся, це не чума, 25, ну, це не чума якась там, це не тіф, ну, це штучне захворювання, ну, я переконаний, що хтось за це відповість, все ж таки, звідки ця хвороба до нас прийшла, і вистачить залізних краж, Фаберже або крашенок у політиків звернутися до МОЗу, хто б нам дав би сьогодні відповідь, чому в Україні люди сьогодні хворіють на ковід. Так от, завершу. Те, що стосовно самої щеплення людини на ковід, ми повинні зробити свою вакцину. У нас є серйозні наші лікарі, в нас є серйозні наші вчені, які готові допомагати всьому світу. А тепер ми звертаємося, занурюємося в історію, як з кризи виходила Америка з фінансової кризи, як з кризи виходила Південна Корея, як вони розробляли свої механізми економічні. Так я поясню, Рузвельт звертався до нації, Південна Корея зверталася до нації. Вони робили індустріальну базу, а в нас є, Господь нам дає такий шалений шанс зробити свою вакцину і заробити величезні кошти, погасити 100 мільярдів доларів боргів, погасити трильйони гривень, які є всередині країни боргів. І нам зовнішні наші партнери типу можуть не дати розвиватися на нашій вакцині. Чому сьогодні МОЗ не заробляє на тому, що не дає індустріальної бази шити захисні халати, маски, антисептики продавати за кордон. Ми можемо буквально за лічені місяці вийти з кризи в 100 мільярдів доларів і ще й заробити на цьому, як би це не гірко би звучало. Але чому сьогодні Китай на цьому заробляє? Чому сьогодні на цьому заробляє Ізраїль? Чому сьогодні всі держави світу заробляють, а Україна відноситься до четвертої, мабуть, держави світу? Скажіть мені, з третього в перший. Країни третього світу. Так, четвертої країни світу, по суті, не третьої навіть. І ми не можемо себе прогодувати, можемо себе прогодувати. Ми можемо хоча б своїх людей, скажіть мені, вивести з цієї кризи ковіду своїми ліками. На жаль, цього Степанов, страшилка, я вважаю, МОЗ перетворився на міністерство страшилок, а не на міністерство охорони здоров'я. Чому сьогодні не працює 49 стаття Конституції соціальний захист, який повинен бути безкоштовний захист? Чому сьогодні люди, які приходять з Луганської, Донецької, ЛНР, ну, з тих територій, повинні сплачувати по 3 тисячі гривень без черги за щеплення, тест, виходить. Чому, я запитую, чому багато сьогодні питань до влади? Чому? Люди розчаровані вщент, віддали 73% за президента, практично 45%, більше 55%, 60%, навіть 60% за парламент і не отримали того, чого очікували. Це просто позор для влади сьогодні, яка керує країною. Пане Сергію, тож у вас розпочинається ваша робота як народного депутата вже скоро у сесійній залі. Сподіваємось, що з вашою допомогою ми дізнаємося принаймні більшість відповіді на ті запитання, які ви сьогодні поставили. Дуже вам дякую за включення, за те, що погодились стати нашим гостем. Сергій Шахов, народний депутат України, представник депутатської групи «Довіра» у парламенті, був з нами на зв'язку. Обговорювали поточну політичну ситуацію. Це, зокрема, ситуація на Донбасі, а також вакцинацію в нашій країні. Друзі, вам дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами. До зустрічі у наступних ефірах.